Якби Україна була членом Північно-Атлантичного альянсу, Росія не наважилась би зазіхати на наш суверенітет. І війни, яка зараз триває на сході країни, наймовірніше не було б. Так вважають політичні експерти. Поки ж Україна воює з російськими найманцями самотужки. Сьогоднішній день у зоні АТО приніс нам нові втрати. Після обстрілів терористів житлових кварталів загинуло троє мирних мешканців, серед них 11-річна дитина, поранені четверо, зокрема 10-річний хлопчик і немовля. Загинув також один військовий, 8 отримали поранення. Про останні події на лінії фронту в нашому сюжеті. Голову стріляли. Стріляли не одна бомба. Я лично слышав, як попадали. Горять, сім'я погибла, да? Кривавою видалася минула доба для мирних жителів Горлівки. Терористи нещадно стріляли по місту. Снаряд влучив у приватний будинок. Загинули троє людей. Серед них 11-річна дитина. Поранені четверо, зокрема 10-річний хлопчик і немовля. Військові ретельно перевіряють автомобілі, які їдуть з боку окупованої Горлівки. Саме там, за даними розвідки, значна частина озброєння та особового складу бойовиків. В основному ми перевіряємо пропуска, якщо пропуска, ну і глянули продукти, речі. А це вже Луганщина. Від обстрілів села Родіна та міста Попасна загинули 27-річний боєць Айдара та 55-річна жінка. Вони ховалися в підвалі, коли в її будинок влучила міна. Її постраждалі серед наших військових. За минулу добу 8 поранених. Загалом карта боїв на Донбасі виглядає ось так. На Луганському напрямку активні дії велися практично на всій лінії зіткнення – від Золотого до Станиці Луганської. На Донецькому напрямку терористи гатили з танків, мінометів і гранатометів по Пісках, Мар'їнці, Кіровому. У Волноваському районі наші позиції двічі обстріляли з градів. На Маріупольському напрямку – під вогнем Павлопіль і Широкине. Тут ворог обстрілював наших не лише із заборонених мінометів, а ще й зі 152-міліметрових самохідних артустановок. Важку зброю найманці ховають в окупованій Саханці. Росія ж продовжує стягувати до українського кордону військову техніку. 9 танків зафіксовані у російському місті Матвіїв-Курган. Через день після того, як там були помічені установки «Ураган». Про це пише газета Daily Mail та наводить фотографії Reuters. За інформацією видання, був зафіксований вантажний потяг, який перевозив конвой танків у бік українського кордону. Вчора ці танки проїхали по вулицях міста. Тим часом на окупованих територіях зростають протестні настрої місцевих. У містах Стаханів та Антрацит, а також у селі Дьякове Антрацитівського району Луганської області відбулися стихійні мітинги мирних мешканців, під час яких люди висловили невдоволення агресивною політикою окупаційної влади. Своє невдоволення так званою новою владою люди наважуються висловлювати навіть в окупованому Донецьку. Якщо такі, як ви, нас би не захищали, то я не пойму, від чого, від кого. Так давайте вас в Київ підвезу, хочете? А я і їду туди. Ці кадри з'явилися сьогодні в інтернеті. Група найманців зі зброєю прийшла на залізничний вокзал міста, щоб набрати добровольців для риття окопів під обстрілами. Однак бандити натрапили на різку відсіч з боку жінок, які заявили, що їдуть до Києва подалі від таких псевдозахисників. Ксенія Міляєва, Тарас Корнієнко, Євген Задоя, Факти, ICTV.